Напередодні Великодня у Тернопільському міському територіальному центрі освятили великодні кошики, які зібрали для потребуючої громади. Продуктові набори отримують одинокі літні люди та багатодітні сім'ї, які перебувають на обліку у терцентрі. Установа зібрала харчі та сформувала пакунки спільно з благодійниками. Ми тут разом робимо дуже велику справу, бо не забуваємо про те, що в нашому місті живуть люди старенькі, малозабезпечені, які справді потребують уваги, помочі і підтримки. Серед того, що є у великодньому кошику – ковбаса, масло, крупи, олія, цукор, йогурт, ну і, звичайно, паска. Зазвичай на освячення продуктових наборів запрошують мешканців громади, які мають їх отримати. Та цьогоріч через пандемію COVID-19 захід зробили закритим. Зазвичай ми такі заходи робили більш урочисто, більш святково, не могли зібрати їх на якісь спільні молитовні заходи чи спільні урочисті, святкові заходи. На жаль, цей рік є особливим через карантинні обмеження. Ці люди, більшість з них похилого віку, які найбільші в зоні ризику, ми не можемо ризикувати і збирати їх. Розуміючи те, що під час карантину якби не варто лишній раз виходити на вулицю, щоб не наразити ні себе, ні інших тернополян на безпеку, соціальним таксі Тернопільського міського територіального центру всім потребуючим ці продуктові набори будуть розвезені додому. Розвозитимуть продуктові набори потребуючим мешканцям Тернопільської громади протягом Страсного тижня.